Папа Римський закликав усіх відповідальних за кровопролиття у Сирії припинити вогонь. Просить евакуювати людей, заручників бомбардувань. Російські та сирійські літаки атакували Алеппо напередодні. Загинули десятки мирних жителів, сповістили правозахисники. Прибічники президента Асада кажуть, обстріли влаштували бойовики. Про останні події в Сирії і навколо неї більше розповість Наталія Пушкарук. Російська авіація залишається у Сирії безстроково. Таке рішення ухвалила Верхня палата парламенту Рада Федерації. Проти не було жодного депутата і лише один утримався. Військовиків розмістили на прохання сирійського президента Башара Асада. Офіційний Дамаск не висуватиме жодних претензій за дії Москви у Сирії, прописано в резолюції. Ратифікація соглашення відповідає корінним інтересам Російської Федерації в плані боротьби з міжнародним тероризмом. А также создает условия для сирийского народа, для мирного политического диалога. В американському держдепі наполягають, війська Асада за підтримки Росії намагаються взяти Алеппо силою. Там нагадали, раніше у Кремлі говорили, що борються з терористами. Натомість допомагали урядовим силам знищувати опозицію. Якби Росія хотіла зробити свій внесок у боротьбу з Ісламською державою осмислено, ми б хотіли такої розмови. Але вони довели, що хочуть підтримувати Асада, зміцнювати його режим. В Алеппо тим часом розбирають завали. Минулої доби місто пережило потужне бомбардування. Ось такі зараз вулиці. Внаслідок повітряної атаки загинуло щонайменше 40 людей. Це дані рятувальників міжнародної групи «Білі шоломи». Я грався зі своїми двоюрідними братами, раптом впав снаряд. Мій молодший брат загинув, мене сильно поранило. Я пішов у пекарню, купив хліба і вже повертався додому. Раптом почалося бомбардування. Мене поранило. Тиждень тому Вашингтон припинив переговори з Москвою щодо Сирії. Пояснили, Москва не здатна покласти край насиллю та не дотрималася взятих зобов'язань. У відповідь Росія заблокувала резолюцію Радбези ООН щодо припинення вогню у Сирії. Наталія Пушкарук, новини на Першому.